Це Снігурівщина. Після підриву росіянами Каховської ГЕС. Під водою врожай, будинки, дороги та мости. Зокрема, і ті, що незадовго до цього вдалося відновити після деокупації. Кожен міст для нас дуже важливий. Снігурівська громада розділяється річкою Інгулець і центральним магістральним каналом для зрошення нашої Миколаївської області, частково Херсонської області. Тому мостів в Снігурівській територіальній громаді, а можливо, можна сказати так, в колишньому Снігурівському районі дуже багато. Підірваних переправ 8 вже майже відновили. Щоправда, на деяких з них роботи ще тривають. Крім того, найближчими місяцями візьмуться за мости, які змило під час повені. Загалом із 20 зруйнованих переправ у Миколаївській області вже відновили 17. Силами було зроблено обласного бюджету трохи бізнесу, військових та «Юнайтед-24», які збирали ці гроші. Це військовий шляховідновлений полк, там ДССТ-служба, яка наприкінці року, в грудні, приїхала до Миколаївської області і вже відновило 10 мостів самостійно. Постраждала від снарядів окупантів і пам'ятки архітектури. Це уламок ракети, від ракети С-300, який застряг в дереві, він досі знаходиться і він залишиться на згадку. Це колишній російський театр. Будівлю з віковою історією, а освободили минулої осені – ракетою. Руйнування всередині та у дворику в перші дні ліквідовували самі співробітники. Допомагали донатами театрали. Нещодавно з обласного бюджету виділили кошти на ґрунтовний ремонт. Близько 7 мільйонів було виділено з обласного бюджету через замовника управління капітального будівництва, які зробили проєктно-кошторисну документацію, через систему ProZorro був проведений конкурс. І саме зараз першочергові заходи по відновленню нашого театру, щоб мала можливість підготуватися до зимового періоду. Неабиякий виклик для Миколаївщини – житловий сектор після обстрілів. Зруйновано чи пошкоджено майже 1500 багатоповерхівок, більше 7000 приватних будинків, більшість з них в Миколаєві. Передусім намагаються полагодити дахи, забезпечити людей ОСБ-плитами. Є низка договорів і про розбір будинків, експлуатація яких неможлива. Втім, роботи гальмуються. Приходимо, 4-під'їзний будинок, 2 з них зруйновано, потрібно їх розібрати. Експертиза показує, що можна добудувати на фундаменті цього будинку, відновити 2 під'їзди і скріпити їх і запустити в роботу. Але для цього потрібно відселити людей на випадок аварійної ситуації. Люди відмовляються. Попереду ще багато роботи і планів, зокрема, із іноземними партнерами, і з державою. Так, нещодавно на відновлення шкіли-дитсадків Миколаївщина отримала від фонду ліквідації наслідків збройної агресії 626 мільйонів, а днями регіону ще додатково виділили 667 мільйонів від Агенції з відновлення України. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».